кинув гранату в машину таксиста, до того ж зробив це на підпитку. Жовтневий райсуд оголосив вирок у резонансній справі. 36-річного харків'янина визнали винним у зберіганні вибухівки без дозволу, замаху на умисне вбивство та підриві чужого майна. За трьома статтями чоловік отримав 15 років тюрми, повідомляють у прес-службі обласної прокуратури. Нагадаємо, що подія сталася у квітні 2019 року. У результаті вибуху автівка була повністю знищена. Таксист отримав часткову ампутацію гомілок, рвані рани руки, поранення грудної клітини та забої серця і легень.